До цієї миті виступу за національну збірну учениця родинного тандему «Колокот» мати та доньки Поліна Каріка крокувала 9 років. В дитячому саду ми її відібрали. У дитячому садочку ми її відібрали. Їй тоді було 6 років. Але за 3 місяці занять гімнастику вона вже виступала на змаганнях у Києві. Посіла тоді 12-те місце. Це був лише початок. От малиші, от дітки такого возрасту. Ось малеча, якраз діточки, якраз такого віку, 6-7 років, як Поліночка починала у нас займатись. Ось дівчинка з голочкою рожевою, копія Поліночка колись була. Наставниці Каріки кажуть, майбутня членкиня національної збірної завжди відрізнялась наполегливим характером та працездатністю. Скажи, Поліна, треба 10. Говоримо, Поліна, 10 потрібно зробити. Буде 10 робити. Вона у нас підтягувалася 13 разів. Братик її – двійнятка, футболіст Діма – 8-7, а Поліночка – 13. Вони навіть інколи змагались. Перша тренерка Поліни Ганна Колокот розповіла, що за останні 3 роки Поліна швидко прогресувала. У 2019 році взимку у нас відбувся міжнародний турнір «Великий міс Валентайн» у Тарту, де Поліна у вправах із м'ячем зайняла 2 місце. Тоді вона вже була 3 роки у складі молодіжної збірної, а цьогоріч її у травні вже запросили навчатись у школі Дерюгиних у Києві. Під час домашнього чемпіонату Європи Поліна закривала 2 види командних перегонів – вправи із м'ячем та булавами. Українки виявились найкращими у багатоборстві. Потім Каріка пробилась до фінального раунду в індивідуальних вправах із м'ячем. Виступала першою в своїй категорії з м'ячем, отримала першу оцінку і потім почалося очікування підсумкових результатів. Дуже всі хвилювалися, коли виявилося, що у Поліни золото – це був захват. Наша п'ята школа завжди відрізнялась сильними тренерами та сильними гімнастками. Дуже приємно на зміну таким титулованим у минулому спортсменкам, як мати Ганни Бессонової, Ганна Серих, Оксана Скалдіна, Ганна Фатієва, Аліна Гайнова та Аліна Максименко, Євгенія Гумон. Зараз прийшла Поліночка. Це дуже приємно. Наразі спортсменка перебуває у Києві і через карантинні побоювання поки не планує завітати до рідного міста. Журналісти Суспільного зв'язалися з тріумфаторкою чемпіонату Європи телефоном. Поки що нам дали невеликий відпочинок після чемпіонату Європи. Зараз залишаюсь у Києві. Згодом розпочну новий цикл тренувань. Адже у наступному році перейду до нової категорії, де буду виступати за програмою майстрів спорту. Щодо виступу, скажу, що навіть важко зараз підібрати слова стосовно відчуттів, які довелося пережити. Дуже дякую всім моїм тренерам за працю, яка дозволила мені потрапити до збірної України та виступати на такому рівні. Загалом у чемпіонаті Старого світу у Києві за нагороди сперечались представниці 23 країн. У медальному заліку українки, маючи 6 нагород – 3 золота, 2 срібла та 1 бронзу – пропустили вперед лише представниць збірної Ізраїлю, у котрих на 1 срібло більше. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.